Експерт нашій студії Андрію, от відносно стабілізації очищення банківської системи, отут є певні нарікання, тому що з'явилася інформація, що власне в 2016 році найбільшим інвестором в Україну стала Росія, як не дивно і не парадоксально. Власне, це були інвестиції в фінансовий сектор, зокрема щодо капіталізації банків з російським капіталом. Як ви думаєте, чи це не є насправді підкошення обороноздатності країни? Ні? Это результат многолетнего присутствия Российской Федерации во всех секторах украинской экономики. Пока оно присутствует, пока есть это присутствие, будет вот такая статистика. Нравится она кому-то, не нравится, но она есть. Но последние два года начался процесс выхода российского капитала из украинской экономики. Это связано со многими, естественно, политическими причинами. Як ви розцінюєте от переговори Порошенка і Путіна, про які стало напередодні відомо? Чому саме зараз стало про це, по-перше, відомо? Тобто є посилання на те, що вони були безрезультативними. Власне, вони відбувалися, коли загострення було на Донбасі останнє, зокрема, щодо Авдіївки. Да? А чому саме зараз з'явилася інформація? Навіть якщо не було результату, то чому про це не повідомлялося? Я думаю, непосередньо зв'язано це з ситуацією, яка виникла в зв'язку з так званою блокадою Донбасу. Много вопросов. Блокада вывела наружу. И сейчас стал вопрос будущего украинской металлургии, украинского черного металла. Что будет с этим сектором экономики? Есть два пути. Либо его попытается воссоздать и помочь, либо он просто уничтожится. Поскольку те действия, которые сейчас происходят на Донбассе, а это активная блокада, так называемая блокада, и без действия правоохранительных органов, рано или поздно приведут к уничтожению повному или частичному украинской металлургии. Власне, в продовження блокади було рішення керівників ОРДЛО про так звану націоналізацію ведення тимчасових адміністрацій. Перша заступниця голови Верховної Ради України Ірина Геращенко назвала рейдерським захопленням так звану націоналізацію підприємства на Донбасі. Послухаємо. Рейдерське захоплення українських підприємств, які відбулося два дні тому, так звана націоналізація, націоналізовувати може держава. На території окремих районів Донецької, Луганської області немає ніякої держави. Там є фактичний контроль Російської Федерації, там ходить рубль, там немає гривні, це правда. Але ніякої держави там немає, тому це рейдерське захоплення українських підприємств і порушення Мінських угод. І це ті питання, які потребують особливої сьогодні уваги в нормандському форматі. Ну і також лідер самопроголошеної ДНР, так званої, наголошує, що тепер вони оголошують блокаду Києва. Ми рубаємо всі зв'язки з Україною, з якою воюємо. Так продавали вугілля, щоб отримувати гроші, платити зарплату тут. Але за рахунок того, що ми навчилися жити в блокаді, ми оголошуємо блокаду Україні. Про це повідомляє УНН з посиланням на РІА Новості. Андрію, що означає тепер ця заява? Це безповоротний процес? Я хочу прокоментувати в контексті заявлення Геращенка, оскільки і заявлення Захарченка, і заявлення Геращенка дуже странне. Захарченко говорит о войне в Донбассе. На самом деле война идет уже 3 года как минимум. То есть это не мешало торговать Захарченко с Украиной. Геращенко говорит о нарушении Минских соглашений. И говорит о том, что это недопустимо, что там рейдерский захват, но ДНР. ДНР захватили фактически в апреле, в мае территорию части Донбасса. И 3 года не мешало ничего руководству Украины торговать с территориями ДНР и ДНР. Поэтому такое ощущение, что все только сейчас проснулись, увидели, что происходит, и решили больше не поддерживать экономические связи, что приведет, естественно, к уничтожению металлургии рано или поздно. Вот на это стоит обращать внимание. Специально ли это или сознательно осуществляется, я не знаю. Но в любом случае это очень-очень странно, то, что сейчас происходит. Бездействие правоохранительных органов порождает то, что мы сейчас видим на Донбассе. Вы считаете, что это бездеятельность правоохранных органов от, власне, сбоку Украины? Потому что согласно приказу, который подписал Турчинов, и все, в 13 и 14 апреля 2014 года в антитеррористической операции вся полнота власти, вся ответственность возлагается на антитеррористический центр, на штаб АТО и соответствующие органы, которые ответственны за наведение порядка в этой зоне, на территории Луганских и Донецких областей. То есть, почему они не наводят порядок, я не могу объяснить. Имея все возможности навести порядок в течение часа, правоохранительные органы этого не делают. Аваков намекнул нам всем, что, очевидно, это связано с отсутствием приказа. Приказ должен дать только один человек –
Это президент України, який приказ этот не дає. Дивіться, там є провадження, досудові розслідування в контексті блокування автотранспортних шляхів і захоплення техніки, якою було порушено прокуратурою. Чи це не є вже ознаками для того, щоб правоохоронці діяли в межах певного законодавства, там в рамках закону про міліцію, національну поліцію, да, чи там іншими. Причому тут головнокомандувач України? Поскольку це зона антитерористичної операції, я об'ясняю як юрист, там особий порядок применения законодательства. Так. Центр СБУ непосредственно, центр, прошу прощения, антитеррористический, куда входят представители СБУ, армии, МВД, подчиняется президенту Украины. Антитеррористичный центр не дает решения, что это означает? Это означает, что президент не дает команды действовать. Чему? Задать президенту Украины этот вопрос. Мне очень сложно это объяснить. Это либо специально делается, либо президент просто не хочет накалять ситуацию в зоне АТО. Добре, дивіться, якщо так далі продовжувати, це вже точка неповернення? Конечно, мы уже пошли Рубікон. Рубікон был пройден 1 марта 2017 года. Тобто ці, по суті, підприємства, які були там підпорядковані певним фінансово-промисловим групам, зокрема групі там Ахметова і Тарути, вони вже втрачають ці підприємства в нашому думку. Я не знаю, кому вони були підчинені, я не можу зрозуміти, як вони 3 роки працювали, по яким юридичним схемам ці території знаходились на, ці підприємства знаходились на території підконтрольної ДНР, і при цьому йшли відчислення в український бюджет, йшли поїзда. Железнодорожные, товарные из подконтрольной и подконтрольной части Донбасса друг с другом ходили без проблем. Вы же не забывайте, не только из Донецка шли эти поезда, а из территории Авдеевки шли на неподконтрольную часть. Но при этом пассажирское сообщение не работало. И нам говорили, что это нельзя. Так как там террористы, так каким образом шло сообщение 3 года товарное? Слушайте, ну у нас вилучення так само из России відбувається дивним чином, поїзди чомусь курсують, там, а літаки не курсують. Совершенно чому різниця, не зрозуміло. Знову повертаємо.